Ну і про ціни, вони у нас кусаються зараз буквально на все. Не виняток і будівельні матеріали, і оздоба для дому. Але річ в іншому. Вам просто зараз варто оновити ваші меблі. І не тільки тому, що ціни ростимуть і далі. Це рецепт для вашої голови, самопочуття і життєвої стійкості. Так кажуть ті, хто вже проробив такий експеримент сам. І ми знаємо, як оновити оселю без купівлі нових меблів, дверей чи навіть кахлів. Невеличка кухня нова коштує від 30 тисяч гривень, а от її редизайн у 10 разів дешевше. Як добитися такого ефекту і освіжити власну кухню і життя, не потративши космічні гроші, розповість Ірина Коваленко. Редизайн, тобто перефарбування, стає дуже популярним серед українців. Якщо ви пофарбуєте самі, то це тотальна економія. Фарбують усе – меблі, стіни, двері та кухні. У скільки це може обійтися і чи не простіше купити нову кухню? Зараз, мабуть, така кухня 1100, я думаю, коштує. Наша героїня перефарбувала навіть плитку в туалеті. Ми в гостях у Вікторії, яка своїми руками зробила зі старої кухні нову і цілком потрапила в модний тренд за мінімум грошей. Почали вони облущуватися і облазити ці фасади. Досі Вікторія ніколи нічого подібного не робила. Почала цікавитися і читати про редизайн в мережі. Страшно було, що фарба, вона буде царапатися, страшно буде, що не візьметься, страшно, як я зніму цю плівку, страшно, все було страшно. Здавалось, старе понищиш, а отримаєш ще гірше. В один день ми з сином знімали плівку. Я купила один із найдешевших фенів. І в той же день, мабуть, я зняла клей. Там легко, це швидко все знімається. Обезжирила, потім загрунтувала на другий день. І, мабуть, дня два-три ми ще фарбували. Чому? Тому що між ґрунтовкою і фарбою має пройти доба. Колір слонової кістки буквально освіжив кухню. Це була більша проблема, скажімо так, це наявність тварин в квартирі. Я більше переживала не за запахи, а за те, щоб шерстинки, якісь вони в повітрі літають, не потрапляли на фасади. Результатом Вікторія була задоволена, але на цьому не спинилася. Наступним кроком було переробити вбиральню. Найбільше мені не подобалося тут чорна підлога і червоні стіни. Мені це дуже набридло, і чорний колір, я зрозуміла, дуже непрактичний, особливо на підлозі. Здавалось, робить велику помилку, бо плитка, по якій ходять, не декоративний фасад, та в неї все вийшло. Та чи вартує шкурка вичинки? Це теж Вікторія, і вона вже професійно займається редизайном. На її рахунку багато перефарбованих меблів і кухонь. Почати можна з маленького, і, звісно, краще взяти або стільчик, або тумбочку, або якесь там дзеркало. Важливо не боятися. Якщо вам навіть не сподобається, то це можна переробити, і ви можете перефарбувати знов. Вікторія сама починала з малого, перефарбовувала у себе в квартирі меблі, а тепер робить ремонт і редизайн на замовлення. У нас дуже багато замовлень стосовно кухонь, і у нас є об'єкти, де ми замовляємо нові кухні, то тут я можу точно сказати, що це велика економія. Навіть якщо вам пофарбують кухню, це все одно буде дешевше, ніж купляти нову, каже Вікторія. Робота майстрів обійдеться у 7 тисяч гривень, якщо це маленька кухня. Якщо ви пофарбуєте самі, то це тотальна економія. Тож повернемося до нашої Вікторії. Вона сумлінно підрахувала бюджет свого редизайну. І війна, і психологічно я не готова віддавати величезні гроші на нову кухню чи на нові фасади. В мене досить немаленька кухня. На неї я купила ґрунтівку, дві банки фарби по літру, яка заколорована, а із неї ще залишилось півбанки, які я використала вже на інші якісь об'єкти. Декілька валіків, ручки, якісь всякі такі дрібнички, фен. І я думаю, десь 3-4 тисячі гривень – це максимум. Навіть за 10 тисяч гривень таку кухню точно не купити. Тоді, мабуть, 1035 віддала.
За цю, ну, думаю, да, 30-35, думаю, вона досить велика, а зараз, мабуть, така кухня, ну, 1100, я думаю, коштує, 100, ну, в залежності від матеріалів, а може і більше. Це без техніки. Тобто економія вийшла у 95 тисяч гривень. На середній і невеличкій кухні ви теж суттєво зекономите. На саму маленьку кухню це вийде від 30 тисяч, трошки більше від 50. І це при тому, що Вікторія обирала якісні матеріали. Загалом фарб, ґрунтівок і всього необхідного для редизайну – величезний вибір і на будь-який гаманець. А палітри кольорів просто незліченні. Тож оновити кухню чи іншу кімнату просто, економно і дуже корисно психологічно. Ірина Коваленко, Андрій В'ятошкін та Геннадій Шульга. ТСН «Тиждень» 1+1 марафон «Єдині новини».